Трагедія трапилась приблизно о 4:15 біля села Порохня Волочиського району, розповідає виконувач обов'язків начальника обласного управління ДАІ Хмельниччини. Водій вантажівки МАЗ виїхав на смугу зустрічного руху, заснувши за кермом. Його вантажівка лоб в лоб зіткнулася з вантажно-пасажирським автомобілем «Фольксваген». У результаті аварії 8 пасажирів та водій іномарки загинули на місці події. Для того, аби витягти тіла загиблих, хмельницьким рятувальникам автомобіль «Фольксваген» довелось розрізати. Представник дорожнього контролю з Хмельницького був свідком подій. Дуже в жахливому стані тіла були, там і ноги доставали, і руки окремо, крові багато, важко дивитися було на це. Працівники ДАІ Хмельниччини назвали цю аварію однією з найкривавіших за останніх півроку. Відразу про трагедію повідомили тернопільських колег-правоохоронців. Ми подзвонили до своїх колег на Тернопільщину, значить, там теж працюють і сповіщають близьких і родичів. Да, це підприємці тернопільського ринку. Да. Дана приводить нас до єдиного реєстру досудових розслідувань і відкрито виконавче провадження. Олександр Герасимчук підтвердив, у вантажно-пасажирському автомобілі «Фольксваген» їхали тернопільські підприємці. За кермом був також тернополянин 1970 року народження. Кількох людей вдалося ідентифікувати за документами на місці пригоди. На час, коли проводили свої дії слідчі та евакуйовували понівечені авто на евакуатор, рух трасою С3 Тернопіль-Знам'янка довелось зупинити. Станом на 12-ту годину автомобілі забрали з місця пригоди. Рух на трасі відновили, а тіла потерпілих забрали у морги Волочиської та Хмельницької лікарень. Медсестра бригади швидкої допомоги Волочиської районної лікарні виїжджала на місце події. Шестеро знайшли, а двоє під КАМАЗом чи десь під... Це там страшно, страшні діла. А як їх ідентифікували, ті тіла? Ну, я не знаю, як. У документах чи як? В кого були документи, що вроді шістьох документи були, а двох не було, то написали невідомі. Водія вантажівки МАЗ з численними травмами госпіталізували у Волочиську районну лікарню. Спочатку у травматологічне, а далі у реанімаційне відділення. Зі слів головного лікаря, стан чоловіка важкий, проте стабільний. Відповідно до попередніх результатів аналізів, водій МАЗа був тверезим. У нього є закрито-черепна травма, субарахноїдальний крововилив, далі йде закрита тупа травма живота, множинні травми обличчя і чужорідні тіла обох очей, стекло. Ну, кусочки стекла попали в очі. Хворий в стресовому стані, хворий засидований, знаходиться в реанімації, тому що стан його гемодинаміка почала падати, тому ми його привели в реанімаційне відділення. Ну і зараз спілкуватися, це коли хворий засидований, я думаю, що нема доцільності. Поки що загрози життю водія МАЗа немає, каже Віктор Чубар. У моргу Волочиської лікарні знаходились і тіла чотирьох загиблих у ДТП. Прокуратура Хмельницької області станом на 15-ту годину забороняла забирати тіла до Тернополя. Суд, медексперти проводили розтини. Ну, встановити причину смерті. Це ж політравма, це судова справа. Лікарня цим не займається. Для цього займаються слідчі органи і судово-медичний експерт. Про відповідальність, яку понесе водій МАЗа, говорити зарано, кажуть у Волочиському райвідділі міліції. Тим часом мешканці Волочиська пригадують, це не перша серйозна аварія на цій ділянці дороги. 3 роки тому у Волочиському районі на трасі С3 Тернопіль-Знам'янка у дорожньо-транспортній пригоді загинуло відразу 12 людей.